Сполучені Штати запровадили черговий пакет санкцій проти осіб і компаній за підтримку режиму Кім Чен Іна. Про це йдеться на сайті американського міністерства фінансів. До переліку потрапили 16 осіб та 15 підприємств. Серед них шість судноплавних компаній з Китаю та Росії, які за даними США, працюють від імені північно-корейських фінансових мереж і допомагають КНДР в розробці ядерних програм.